У підземці на Лермонтова, поблизу центрального міського ринку, кипить робота з реконструкції. Збудований ще у 70-х, перехід відслужив свій термін, кажуть у районі. Нині ж відповідатиме найсучаснішим тенденціям такого роду споруд. Хороший проєкт, предусматривающий і устройство тут електроподйомників для людей з інвалідністю. Просто для пожилих людей, якщо тяжело піднятися по ступенькам. Самі ступеньки тут були в ужасному стані, металічні, ржаві, опасні вже для людей. І зараз предусмотрені гранітні ступені, тут предусмотрена керамогранит на стенах, тут предусмотрено відеонаблюдення для забезпечення безпечності. Як і в переході на площі Визволення, входи до підземки накриють для захисту від дощу і снігу. За попередніми підрахунками, вартість проєкту склала близько 10 мільйонів гривень. Та з початком робіт стало ясно – знадобляться додаткові витрати. Коли ми почали реконструкцію цього об'єкту, став вопрос дійсно раніше не розглянений по відводу лівневих вод. Момент експлуатації обов'язково предусматривает мокрую уборку цих помещений, і відвод води обов'язково нужен був. Це один із моментів, який привів до коректировки проєкту. У рамках програми з децентралізації район прийняв на свій баланс багато об'єктів, в числі яких і обидві підземки. Цей об'єкт – це в дії політика нашого мера по децентралізації влади. Ми прийняли всі фонтани, постановочні павільйони, пам'ятники культури, дуже багато об'єктів. На сьогодні рух пішоходів через жваву ділянку проїжджої частини біля ринку тимчасово регулюється світлофором. Відкрити для містян підземний перехід планують до дня народження Кривого Рогу. Денис Пляц, Владислав Талалай. Цей день.